Щодня довкола нас дуже багато новин, подій та історій. Але що за ними стоїть і що до них призводить? Це можемо розповісти лише ми. Це ж реклама. Самореклама. Ми просто хочемо, аби ви долучалися до нас і разом нас ставало більше. Ми віримо, що ця країна має змінитися, і ці зміни залежать від нас з вами. Нам тісно в інформаційних бульбашках соцмереж, в яких ми не чуємо один одного. Ми хочемо вийти з них і дізнатися більше. Ми не вважаємо себе розумнішими за вас, але розуміємо, що без об'єктивної інформації ми всі просто не зможемо прийняти правильних рішень. У нас немає власників, заборонених тем. Нам просто немає сенсу вам брехати. Нині вже розбираємося разом, що насправді відбувається.